Кримські татари потерпають від фашистського ставлення з боку окупантів. Родичі Нарімана Аметова зі Старого Криму, якого катували струмом, публічно звернулися із закликом припинити репресії та приниження. Когда я общался со своими даже друзьями, я понял, что мой народ неравнодушен, понимаете, он на себе как бы испытывает, понимаете, я сам на себе испытываю это все. Это все давление, это такое фашистское отношение к нашему народу. Мой крымско-татарский народ среди бела дня пытают пытками, электрическим током. Вы понимаете, что это каждого может коснуться? Это я почувствовал на себе, что это и меня может коснуться. Завтра и меня могут обвинить в терроризме, в экстремизме, и меня тоже пытать током, хотя я заслуженный художник Крыма. У каждого человека, у нас есть сотни родственников. И все это расходится по домам, и все это возмущение растет у народа. Когда это уже прекратится? Я не первый раз это слышу, я не первый раз это вижу. Мы уже все, вот сколько у нас родственников, сколько детей моих, сколько братьев, сестер. Мы же боимся спать. Мы боимся минуту заснуть. Разве так можно напугать людей? Прийти в 4, в 5, в 6 часов утра и творить такое. Этого человека знают все вокруг, все, только с положительной стороны. Мы немедленно требуем прекратить эти репрессии. За что эти репрессии? За что? Мы этот Крым любим, мы сюда вернулись не ради того, чтобы нас здесь сажали и уничтожали. Все, хватит, уже уничтожили в прошлом. 44 год, 18 век, 1783 год, мы не забываем. Сделайте все зависящее для того, чтобы помочь своему народу. Ведь каждый из нас нуждается в друг друге. Мы все как единый организм. Мы должны друг друга во всем поддерживать. Мы должны быть одним целым. В этом наша мощь. Это то, что они не могут преодолеть. Это то, что для них становится преградой. Наріман Аметов публічно розповів про тортури, які пережив після викрадення 17 грудня. Його відвезли, ймовірно, до Сімферополя і закрили у підвалі, де було щонайменше 5 окупаційних силовиків. Один з них назвався Максимом і уточнив, що приїхав до Криму, щоб, мовляв, розв'язувати язики. Тортурами електричним струмом Нарімана Аметова змушували пройти перевірку на детекторі брехні. Апарат показав його невинуватість. Окупантів цікавили питання відносин Аметова з українськими органами влади та спецслужбами, а також його ставлення до терористичних організацій. Це тривало протягом 1,5 години. Потім дали текст, який Наріману необхідно було озвучити перед відеокамерою. За словами Нарімана, його змушували підписати документи, де було сказано, що він не має претензій до силовиків, про визнання злочинів та про співпрацю. Низка суперечностей та порушень власного ж законодавства. Окупаційний суд Сімферополя у закритому режимі продовжив арешт Наріману Джелялу та братам Ахтемовим. Вони залишаться під вартою щонайменше до 23 лютого наступного року. Окупаційні слідчі обґрунтували це тим, що нібито потребують часу на ознайомлення з матеріалами справи та проведення низки експертиз. Адвокат Айдар Азаматов наголошує, що це не так, оскільки самі ж окупанти повідомили про закінчення попереднього слідства. Окупаційний суддя проігнорував суперечності, як і пропозиції іншого запобіжного заходу замість утримання в ізоляторі. Ба більше, тікати з Криму, як побоюються окупаційні слідчі, бранці не збираються. Каждый из наших подзащитных, как и Асан, Азиз и Нариман, заявили о том, что не собираются они скрываться. Все социальные связи у них в Крыму, они готовы отстаивать свою невиновность только в Крыму. И, соответственно, у них просто даже и в голове не было никаких целей скрываться от следствия и суда. После того, как мы высказали свое возражение, суд ушел в совещательную комнату и ожидаемо вынес то решение, которое выносилось ранее. По большому счету, опять же, продлили меру пресечения на 1 месяц, то есть точно так, как прям указано было в ходатайстве у следователя. Ни днем позже, ни днем
раньше. Бранці Азіз та Асан Ахтемови розповіли адвокату, що не можуть виспатися в ізоляторі, оскільки камери переповнені. Из 12 коек заняты все 12, но еще шестерым заключенным не хватает места. То есть, соответственно, 18 человек содержится в камере, где 12 только коек. Соответственно, и у Азиза Ахтемова такой же перелимит, то есть на 6 арестантов у них 4 койки. Ознайомлення зі сфабрикованою справою завершиться вже наступного тижня. Тоді її передадуть окупаційному прокурору, каже Азаматов. Сами ребята держатся хорошо, то есть они готовы бороться, не сдаются ни в коем случае. Все, абсолютно все считают, что их преследование связано лишь с их активной деятельностью и считают это дело только лишь политически мотивированным. Нагадаю, першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла, а також братів Азіза та Асана Ахтемових затримали 3 та 4 вересня. Їх звинуватили у диверсії на газопроводі у селі Перевальне під Сімферополем. Згодом Джеляла звинуватили ще й у контрабанді вибухівки. Так окупанти помстилися Наріману Джелялу за його участь у Кримській платформі. Суперечності, маніпуляції та відверта брехня. Упродовж майже 4 годин володар Кремля Владімір Путін хизувався здобутками та обурювався на ворогів. Ба більше, пожалівся на агресивну Україну, яка, мовляв, змусила окупувати Крим у 2014 році. Работали же. И готовы были и дальше работать. И никакие действия в отношении Крыма нам в голову даже не приходили. Но что произошло в 2014 году? Госпереворот, кровавый. Людей убивали и сжигали. Часами престарілий диктатор плутався у власній брехні. То фактично визнавав свою участь у бойових діях на Донбасі, то звинувачував Україну в порушенні угод та агресивних намірах. Звісно, за підтримки західних країн. Вы представляете, как в исторической перспективе Россия должна жить? Жить дальше. Все время с оглядкой, что там происходит, какие новые системы вооружения поставлены. А потом под прикрытием этих новых систем вооружения толкнуть радикалов и на решение вопроса в Донбассе вооруженным путем. И, кстати говоря, по Крыму, крымскую платформу зачем поддержали? Если так в кулуарах говорят, ну ладно, с Крымом все забыли. Нет. Толкають і туди теж. Звернення Путіна не має нічого спільного з прес-конференцією, наголошує російський журналіст Ігор Яковенко. Он не является собеседником, он находится вот в своем мире выдуманном, в котором России все угрожают, а Россия всегда права. Ну да, это вот особенность. Ну, такого же рода сознание было у Гитлера, такого же рода сознание, туннельное мышление было у Сталина. Всі ці люди не являються собеседниками. До всього Путін роздав і чергову порцію обіцянок кримчанам. Заявив, що треба поліпшувати інфраструктуру окупованого півострова, будувати школи, лікарні та дитячі садочки. А от нормального мобільного зв'язку порадив не чекати, бо санкції. Але на думку володаря Кремля, винний у цьому весь світ, а ніяк не держава-окупант – Росія. Неподалік від лінії фронту українські військові тренувалися знищувати ворожу броню. Уперше на Сході випробували протитанкові ракетні комплекси «Джевелін». Визначали, зокрема, ефективність ведення вогню в зимових умовах за сильного вітру та низької температури. Наказом командувача Об'єднаних сил генерал-лейтенанта Павлюка сьогодні було проведено практичне виконання стрільби особового складу розрахунків ПТУР «Джевелін» безпосередньо по броньовим об'єктам. Ну, результат, ціль уражена.
Били з відстані у 1,5 кілометри по ворожому танку. Він до слова оздоблений козирками і решітками. Саме так виглядають російські танки, які перекидали до українського кордону. Московське командування вважає, що це пом'якшить удар ракети. Ця установка являє собою, вона важить 23 кг і нею дозволяється стрільба зі всіх, тобто лежа, стоя, сидя, вона навіть дозволяє стрільбу з приміщень. Все, вже після того, як було наведено на ціль і здійснено пуск від цієї ракети, 99% уйти неможливо. На материковій частині України виявили більше 7 тисяч нових пацієнтів з ковідом. При цьому одужали більше 16,5 тисяч українців. А ще 275 людей пішли з життя від коронавірусних ускладнень. У Міністерстві охорони здоров'я нагадують, що щеплення від ковіду потрібне навіть тим, хто вже перехворів. Одне з досліджень Центрів з контролю та профілактики захворювань в США показало, що невакциновані люди, які перенесли COVID-19, мають вдвічі вищий ризик захворіти на коронавірусну інфекцію знову, ніж вакциновані. Щепитися від COVID-19 можна не раніше, ніж через 28 днів після початку хвороби. Вакцинуйтеся вже сьогодні та допоможіть близьким записатися на щеплення. Найбільша проблема з вакцинацією на межі з окупованим Кримом, що люди записуються не групами, а по одному. Так вважає директор Генічеського центру первинної допомоги. Каже, згідно з протоколами, медики, які працюють у пунктах вакцинації на КПВВ Чонгар та Каланчак, не можуть відкрити ампулу, поки не буде 6 охочих, оскільки після відкриття вакцина не може довго зберігатися. Якщо людина хоче, проїхавши там з Криму 150-200 кілометрів, от я розмовляв з ними, вони хочуть вакцинуватися, проїхавши ще там 3-4 кілометри в медичному закладі. Тому що різні бувають ситуації з вакцинацією, там є можливість надати, та й тут є можливість надати допомогу, проте все одно люди узнають на КПВВ Чонгар, а можно ли привиться Pfizer? Да, можно, но только нам надо, чтобы было 6 человек. Мы не можемо його розливати. Вони нас розуміють, але їм потрібно потім, на жаль, наймати перевізника, тому що регулярних рейсів у нас немає до КПВВ Чонгар, 1 або 2 курсує. Наймати перевізника, їхати або в амбулаторію Чонгар, там за 3-4 кілометри, або в Новоолексіївку, або в Генічеськ, де їй надається ця послуга, бо там є багато людей на вакцинацію. Кількість інфікованих знижується, але рівень смертності залишається приблизно на одному рівні. В окупованому Криму напередодні зафіксували ще 221 новий випадок COVID-19, а ще 28 людей померли від цієї хвороби. Тим часом окупаційний очільник Севастополя Михайло Розважаєв скоротив термін дії ПЛР-тесту до 48 годин. Тим же указом він дозволив батькам відвідувати ранки своїх дітей в садочках за умови наявності QR-коду про щеплення чи сертифікату про перенесення хвороби. У кожного 5-го француза, який захворів на коронавірус, виявляють варіант Омікрон. За даними уряду, COVID-19 у Франції став поширюватися швидше, особливо у Парижі та околицях. Так, за останню добу виявили більше 84 тисяч нових хворих. На національному рівні нинішні оцінки поширення варіанту Омікрону в нашій країні говорять про те, що 20% заражень пов'язані з цим штамом. Нагадаю, що минулого тижня цей показник сягав 10%, тобто стрибок дуже великий. Уряд обіцяє на початку січня ухвалити закон, який перетворить паспорти здоров'я на паспорти вакцинації, тобто зробить щеплення від ковіду обов'язковим для низки професій, а також для входу до кінотеатрів, барів та інших громадських закладів. Поки що в країні зелений сертифікат можна отримати не лише після щеплення, але й зробивши тест на коронавірус. І в новинах, і під час зустрічі останніх днів всі обговорюють питання, чи потрібно розширювати вимоги до паспортів вакцинації на робочих місцях. За словами представника Кабінету міністрів, поки що політичні партії, профспілки та роботодавці не можуть дійти згоди з цього питання. На відміну від інших європейських країн, Франція поки що не планує подальшого посилення коронавірусних правил. Влада зазначає, що зможе стримати нову хвилю за допомогою масштабної вакцинації та тестування.
А по той бік Ла-Маншу фіксують більше 106 тисяч заражених ковідом за добу. Такий показник у Великій Британії вперше з початку пандемії. Різке зростання нових випадків викликало поширення штаму Омікрон. За офіційними даними, за останній тиждень загальна кількість заражених зросла на 640 тисяч людей, тобто на 59%. При цьому кількість смертей за добу не зростає. У лікарнях лежать 8 тисяч пацієнтів із ковідом. Це набагато менше, ніж у січні, коли було госпіталізовано 38 тисяч людей. Прем'єр-міністр Борис Джонсон не має наміру в сезон свят посилювати антиковідні заходи. Він вважає, що треба почекати та подивитися, як Омікрон вплине на кількість госпіталізацій. Ми продовжуємо дуже уважно стежити за Омікрон. І якщо ситуація погіршиться, ми будемо готові вжити необхідних заходів. Це означає, що люди можуть не змінювати своїх різдвяних планів. Ситуація контрольована, але я закликаю усіх бути обачними, берегти себе та своїх близьких, особливо вразливих. Тим часом на багатьох підприємствах відчувається нестача працівників, оскільки люди заражаються та йдуть на карантин. У зв'язку з цим влада скоротила період самоізоляції з 10 до 7 днів. У США також побільшало нових випадків COVID-19. За 7 днів вона виросла на чверть. Про це повідомила директор Центру з контролю та профілактики захворювань. Зараз омікрон-штам виявлено у 85 країнах. Зараження цим варіантом становить 73% з усіх випадків COVID-19, а у деяких регіонах досягає 90%. Через поширення Омікрону деякі американці скасовують поїздки або тестуються перш ніж вирушити у подорож. Проте медики вважають, що провести Різдво серед родичів можна. Не варто збиратися лише великими компаніями по 30 чи 50 людей.